Я вітаю вас, мої дорогі телеглядачі. З вами Любомир Богоявленський. І це третя серія моєї авторської інтернет-телепередачі «Оракул життя». Тема цієї серії – «Праця – наша сила та основи життя на землі». Праця дарує нам енергію, дарує нам ту унікальну можливість реалізуватися в цьому світі і не просто вижити, а бути щасливими. Отримати ту благодать Божу, яка необхідна кожній людині для того, щоб прожити повноцінне, щасливе життя. Але перед тим, як розкривати дану тему, унікальну тему третьої серії, я хочу, мої дорогі, вам сказати декілька слів про сам оракул життя. З четвертої серії до нас повинні періодично приходити гості, і також буде постійний експерт, а можливо навіть два постійних експерти телепередачі, які будуть мені допомагати, і деякі серії вони будуть проводити ефіри. Ці дні до мене двоє експертів звернулося. Один експерт хоче бути гостем, прийти в гості сюди у передачу. Це дорога моя колега Жанна Богданович, вона була в мене в гостях у моїй передачі «Прометей». І також це майстер Веронея, яка повинна бути одним із постійних експертів мого інтернет-проєкту. І от я молився вищим силам, я приймав рішення. Це непросте рішення, тому що ми живемо в такий складний, непростий час російської військової агресії. І вища сила указала мені, що я рухаюся правильним, вірним шляхом. Але у зв'язку з тим, що, як я бачу, до нас будуть приходити нові гості, я буду не один вести оракул життя, так будуть мої ефіри, але будуть ефіри і інших майстрів. Я повинен, мої дорогі, систематично виводити на початку передачі таке віконечко, де я пояснюю, що оракул життя – це розважальна інтернет-передача, що я не несу відповідальності за наших гостей та постійних експертів. Кожен гість та експерт – це волонтер у нашому проєкті. Передача наша не лікує хвороби. Також я не несу відповідальності за правдивість історій та інформації, які можуть говоритися в оракулі життя. Це казка чи правда визначати тільки вам. Ми допускаємо, допускаю, «Оракул життя» допускає, моя передача, що якісь питання в лапках, які озвучують передачі, лише вигадка та легенда, які вигадав той чи інший експерт. Тому я закликаю всіх вас в першу чергу сприймати «Оракул життя» як розвагу, як інтернет-телепередачу з езотерики, в якій, як взагалі у земній реальності, як кажуть, все змішане. І правда, і можлива неправда. Чому я про це говорю вам? Тому що я особисто не можу перевірити. Я не можу перевірити правдивість чи неправдивість історій, які будуть розповідати гості та експерти передач. Ну, наприклад, у кожній серії бажано хоча б два дати запроса, питання від
клієнтів наших чи там телеглядачів. Ми замінюємо часто псевдонімами ці питання, цих реальних людей, зберігаємо принцип конфіденційності. Я ось вже три питання зібрав для цієї серії від своїх підопічних клієнтів, їх взяти псевдоніми. Але приходять гості, і при всій повазі до них, я не знаю, хоча я екстрасенс і ясновидець, я можу відчувати, бачити, що той чи інший експерт, говорить не зовсім правду. Він взагалі ці питання фантазує, так от, і створює фантастичну ситуацію. Якщо я буду йому давати зауваження, він скаже, а я кажу правду. І виникатиме конфлікт, розумієте? Тому я не можу довести правдивість чи неправдивість їхніх питань, правдивість чи неправдивість їхніх історій. Це така ризикована передача, яка створена мною в першу чергу для розваги, для духовного відпочинку. Але ви повинні, мої рідні, дорогі телеглядачі, розуміти, що і в оракулі життя є великий відсоток правди і є відсоток неправди. Отака реальність нас оточує, де, на превеликий жаль, ми не можемо повністю жити у правді. У цьому земному вимірі це просто нереально, неможливо, так. І, звичайно, і я колись можу вільно чи невільно збрехати, сказати неправду. Хоча я намагаюся, всі, хто мене знають у цьому земному житті, бути максимально чесним, правдивим і постійно зменшувати неправду, постійно зменшувати брехню і обман. І тому вже з третьої серії я буду кожну серію, будь-то мій ефір, і будь-то ефіри експертів, експертів одиниці будуть, поки що тут лише два може бути експерти, це майстер Веронея і це Сергій Валерійович Небога, він ще під знаком питання, чи погодиться. Чому? Тому що я з ними йду разом дуже багато років. Веронея – це мій дуже старий друг, не побоюсь цього слова. Це людина, яка бачила мене в самих важких ситуаціях мого життя. Це людина, яка бачила мій біль, мій гнів. Це людина, яка читала від мене неприємні повідомлення і чула навіть інколи в рідких ситуаціях ледь не мій крик, так? І коли я її міг критикувати, і, розумієте, не кожна людина після всього побаченого у неформальних обставинах буде йти рядом. Але перевірена вона вже дуже-дуже багато разів, багато років. Це людина, яка в самих важких ситуаціях зі мною рядом. Людина, яка завжди, навіть сказав би, віддано зі мною, і вона мене підтримує. І у нас виникла дуже серйозна дискусія, я не буду говорити зараз імена, але коли я створив анонс, я хотів її в третю серію цю запросити, як ведуча, і була дуже серйозна критика, був дуже серйозний протест, тому що хоч у неї українські коріння, але вона громадянка Росії, і звичайно, в цій божевільній ситуації путінської проклятої агресії, я проклинаю Путіна щодня, будь проклятий Путін навічно за його криваву прокляту агресію проти незалежної України. І у цій ситуації, звичайно, багато хто мене не розуміє, з колег, з езотериків, мене критикували, що я хочу Веронею взяти постійним експертом в оракулу життя. І у мене були серйозні сумніви, серйозні вагання. Веронея сказала про те, що вона може відмовитися, щоб тільки мене не підставляти, щоб у мене не було, вона хвилюється якихось неприємностей.
Але я прийняв рішення, у неї українське коріння, вона поза політикою, і вона вже 10 років мій фактично друг, особливо останні 6 років, в самих складних ситуаціях життя, вона зі мною. Я прийшов з нею, дуже багато сторінок свого життя. Коли вона жила в Києві, знімала квартиру, вона, у мене не було де помитися, навіть прийняти душ, вона мене забрала до себе, щоб я помився просто по-людськи, коли вона знімалася в проєкті «Провида». Ми їли разом за одним столом, вона вірила завжди в мене і називала мене генієм і говорила мені прямо: «Любомир, Павел, моє морське ім'я, ви генії, я вірю в вас». Звичайно, я створив градацію геніальності. Я вважаю всіх людей геніями, і кожен з вас геній. Просто є різні рівні геніальності. І найвищий рівень – це безсмертний геній, це одиниці, як Ейнштейн, Ньютон. Лише одиниці тих унікальних особистостей, які створили якісь свої безсмертні шедеври. І я не є безсмертним генієм, я себе не вважаю таким, розумієте? Є вічний геній, це передостання сходинка. Дійшов фактично до рівня вічного генія, і тому ви бачите мою передачу, ви бачите мої скромні творіння, але не факт, що я перейду на сходинку безсмертного генія. І Веронея завжди вірила в мене, тому я забрав її в незалежності від того, де вона знаходиться і громадянка якої країни вона є. Не дивлячись на критику, нерозуміння мене, вона буде постійним експертом оракулу життя. Ну і якщо захоче, то другий постійний експерт буде, я вважаю його безсмертним генієм езотерики, український езотерик Сергій Валерійович Небога, майстер Агобен, отець Кіпріан, його духовні імена. І я буду дуже йому радий у своєму телевізійному проєкті. Тому що друзів не зраджують, розумієте? І просто є елементарна справедливість. Багато років Веронея чекала, коли я створю цю передачу. Я 10 років її не міг сам створити, ніяк не міг зрозуміти, як це зробити у домашніх умовах. І коли я все сам, розумієте, елемент за елементом, крок за кроком накопичував ці знання, збирав, трудився, старався, розумієте, це коштувало мені дуже багато сил. І от вона вірила в мене завжди весь цей час, і я свого друга забираю свій проєкт, бо вона достойна цього, і вона заслужила. Всі інші гості оракулу життя, вони можуть приходити, будучи хорошими майстрами, езотериками, суто як гості мого проєкту. В першу чергу це будуть ті майстри, які знімалися у моєму авторському проєкті «Прометей» на телеканалах «Свобода» та «Новий світ». Я автор цього проєкту, але там була зйомочна група телеканалу «Новий світ». Там були деякі свої правила, і передача показувалась на супутниковому каналі «Новий світ». Для мене теж безсмертний геній Гліб Андрійович Антонов, я дуже йому вдячний, генеральний директор цього каналу, генеральний продюсер. Це був унікальний досвід, і от у 2023 році нарешті я просто дійшов до такого осяяння, коли я в домашніх ось умовах зумів створити у своїй скромній студії свою авторську передачу «Оракул життя», інтернет-передачу. І гості зможуть приходити в деякі серії, теж проводити свої ефіри, бути в діалозі зі мною, відповідати на якісь цікаві питання езотеричні. Тому що я намагаюся в своєму житті реалізовувати принцип
діалогу. Я відкритий до взаємодії, до інших точок зору, в езотериці, в психології. Я виступаю за права людини і за рівноправ'я людей, за те, щоб були різні бачення і різні точки зору тих чи інших феноменів, явищ. Головне, щоб люди не порушували закони. Головне, щоб люди цінували життя кожної людини як вищу цінність, тому що життя кожної людини – вища цінність. І якщо мені Господь, вища сила, дали скромному, недостойному Любомиру Богоявленському творчу силу створити свою маленьку реальність, вона маленька, звичайно, у порівнянні з мегавсесвітом інших реальностей людей, але оця езотерична реальність, яку я уже в оракулі життя став не просто продюсером, не просто автором, а ще режисером, тим, хто повністю виконує всі функції для створення цієї своєї авторської телепередачі. Звичайно, у цій ситуації я ділюся своєю реальністю з іншими людьми, езотериками, гостями, щоб вони могли сказати свою точку зору, щоб вони могли поділитися своїм баченням. І я не можу нести відповідальність за них. Я несу відповідальність тільки сам за себе. Звичайно, там будуть їхні номер телефону, я планую давати, от, або через можна, потім буде мене запитати їхній контакт, якщо ви захочете записатися до них на прийом. І я не несу відповідальності там їхні платні прийоми, їхні платні консультації, як вони будуть вести свої терміни. Завжди у мене є намагання і тенденція максимально моїх глядачів приводити у принцип реальності, до балансу з принципом реальності, з реальним життям. І я намагаюся і у Прометеї своєму проєкті, який я створив ще в 2020 році, і у другій своїй авторській ось передачі «Оракул життя», щоб у кожного глядача, глядачки виникав свій сумнів. Тобто я намагаюся зробити так, за допомогою цієї інформації, що я буду давати на початку передачі, щоб люди могли почитати, щоб ви залишали маленький сумнів, що, можливо, хтось із навіть з дуже класних майстрів, да, тут усі будуть унікальні, класні, хороші всі, але хтось із них може сказати неправду. Хтось із них може, можливо, свідомо навіть обманути, тобто давши якусь інформацію, якої немає в дійсності, розказавши про якусь фантазію, так, там в мене 55 тисяч клієнтів, та там усі вони, наприклад, дуже задоволені, і людина, знаєте, з такою вірою це розповідає, наприклад, до мене приходить і говорить, я, звичайно, наприклад, знаю, та це, ну, абсолютно неправда, про які 55 тисяч можна говорити, якщо там, я знаю, може, максимум 50 чоловік прийшли, і то із них 40 залишилися незадоволені і не хочуть більш ніколи до цього майстра приходити, там постійно дефіцит з клієнтами, і людина робить усе, що тільки може, а ніхто не звертається, наприклад, я нікого конкретно не маю, але ж хочу публічно сказати, що 55 тисяч вже було, і всі задоволені, так? Тобто, я підвожу вас, мої телеглядачі, про те, що частина експертів можуть говорити нісенітниці, відверту неправду, притом видаючи це за правду. І ви повинні сприймати мою передачу як отакий унікальний розважальний проєкт, у якому змішано і світло, і темрява, і правда, і неправда, і казка, і реальність. Отаке воно життя, і ви несете самі відповідальність, чи вам звертатися до моїх гостей, чи експертів, чи до мене самого, чи не звертатися. Це ваше чи не ваше. Езотерику не можна відмінити, розумієте? І якщо не буде мого проєкту,
буде ще сотні інших проєктів, у яких взагалі будуть намагатися створювати за допомогою наукових методів, технологій, які я, наприклад, використовую для створення своєї передачі, психологічних проєктів. Вони будуть створювати взагалі картинку, що це все на 200% правда, і з метою нажитися. У мене колись була така дискусія, коли ще я створював Прометей, і мені говорили дехто із поважних людей, для мене поважних у плані експертів з езотерики: Любомир, навіщо ви говорите, що ви там не даєте гарантію 100%? Що ви породжуєте сумнів взагалі у вашій передачі, що там можуть бути, от не все може бути правда, можуть експерти помилятися. Треба створювати ефект максимальної правдивості, тому що от мені говорять, от ви всі вони, ви повинні розуміти, що ви інфо-цигани, да? Тобто це такий термін інфо-цигани, це люди, які пропонують якусь інформацію, якісь там такі от техніки, так, на рівні ефекта плацебо, тобто які не мають під собою якогось реально там серйозного важливого змісту, от, і це продають, і на цьому заробляють гроші. І я категорично з цим не погоджуюся, тому що, розумієте, є практика. І я спостерігаю, що ті проекти, які намагалися будувати себе суто на інфоциганстві і створювати оцей ефект ледь не секти, що це усе правда на 200%, і намагалися обманювати постійно телеглядачів, потім отримували серйозні проблеми з часом. Їхні проекти все рівно рано чи пізно починали розоблачати, так, починали розслідування робити. І скільки обманутих людей залишилося. Ця стратегія от вихваляння інфоциганства являється часто для езотеричного проєкту фатальною у плані майбутнього. Тому що якщо все побудоване на тотальній брехні, обмані, це будинок, який будується на піску. Це карточний домік, який тримається просто якийсь невеликий час, а можливо навіть роки тримається. Але потім подує вітер часу, і такий будинок падає, розвалюється, і люди починають розуміти у своїй більшості, прозрівають. Це була тотальний обман, це була неправда. Кожен езотерик, він має два полюси, розумієте? З однієї сторони, це духовний лідер, це пророк, це людина, яка є посланником вищих сил, яка несе духовність у цей світ, а езотерика є альтернативною духовністю, бо ключова традиційна духовність несе та релігія, яка визнається державою як традиційна, як головна. Наприклад, у нас Православна Церква України, ПЦУ зараз головна релігія, яка несе традиційну духовність, там ще далі католицька є, релігія, церква, несе вона теж християнська конфесія, духовність. Тобто є ті домінуючі релігії, вони традиційно несуть духовність. Езотерика, карти Таро, передача «Оракулу життя» – це є альтернативна духовність. І у вільному суспільстві це абсолютно нормально. І в США езотерика легальна. Навіть церква сатани зареєстрована офіційно є. І в Канаді Таро, оракули, все це теж розповсюджено як свій бізнес, як свій такий розважальний майданчик. І розумієте, так само в Україні у нас є своя свобода, свобода на альтернативну духовність. Але езотерик, він завжди знаходиться в цьому між цими крайнощами. Духовний лідер і далі інфоциган, інфоциганка. Я дуже поважаю румів,
і дуже до них гарно ставлюся. Вибачаюся, що якогось слово циган чи циганка, інфоциганка ображає. Це не мій термін, він є дійсно в інтернет-ресурсах. Навіть, я сказав би, у деякій науковій літературі, по крайній мірі, це російський наратив інфоцигани. І от, розумієте, і крайність інша – інфоциган. Тобто людина, яка свідомо обманює інших людей і подає якусь, продає інформацію, так, якісь інформаційні послуги, які на практиці майже нічого не варті. І часто такими інфоциганами є маги, езотерики, гадалки, от якісь екстрасенси. Тобто інфоцигани, які свідомо продають інформацію, яка ніякої користі людям не приносить. І оця крайність, вона є. Езотерик, він повинен намагатися, як я, по крайній мірі, живу, завжди бути на рівні духовного лідера, посланника вищих сил, який дає людям альтернативну духовність. Йому випала честь у цьому земному житті нести таку свою унікальну місію, розумієте? Але в ту чергу інколи і я, і інший хтось може навіть не мимовільно бути інфоциганом, так, чи інфоциганкою стати. Наприклад, погадаєш людині, і щось не зовсім збувається. Для того, що або ж там зробив якийсь обряд, нема такого дуже сильного ефекту. І тому я постійно всім кажу, я нікому не даю гарантію 100%. У мене є прогнози Таро на 70, на 60, на 80%. У більшості випадків мої прогнози збуваються. Але інколи буває так, що якийсь прогноз не зовсім достовірний, він не зовсім збувається, якщо чи обряд якийсь не зовсім збувається, то в такому разі, звичайно, тут нема моєї відповідальності вже, бо ви, хто до мене звертався, були попереджені. І ви до мене прийшли як у як людина, яка такі розважальні послуги, як приватний підприємець вам дає, приватний підприємець першої категорії, в мене є спеціалізація саме надання інших індивідуальних послуг, а саме астрологічна та спіритична діяльність. Тобто я працюю легально, законно, і мої дорогі, нікому не даю гарантію 100%. Тому я намагаюся оракул життя і в свій проект Прометей максимально, наскільки можна, витягувати з цієї плоскості інфоциганства і переводити саме у рівень духовності, альтернативної духовності. Але всі ми грішні люди, і в тій чи мірі кожен езотерик може інколи бути і інфоциганом. Тому що все у цій реальності змішане, розумієте? І правда, і неправда, і світло, і темрява. Просто я кажу, я намагаюся зменшувати будь-яку неправду, будь-який обман у своїх проєктах, у своєму житті, у роботі з клієнтами, щоб у людей були реалістичні погляди. Тому я попередив всіх своїх телеглядачів, приділив цьому часу третій серії, тому що вже з четвертої серії будуть приходити до мене і постійні експерти, і гості будуть приходити, езотерики, у мою передачу. Тому ви всі повинні бути готові до того, що будуть різні майстри, і хтось із них буде говорити і правду, і не зовсім правду, і будете самі прислуховуватися до свого серця, і відділяти те, що вам підказує душа, що є правда, що є неправда, розумієте? Це життя, і, на жаль, воно не досконале, але якщо ви маєте інформацію, що я чи інші майстри 100% не дають гарантію, 100% не допомагають, то ви вже будете для себе мати реалістичне уявлення, щоб у вас
ви максимально були з принципом реальності у дружбі, мої дорогі, і щоб у вас все було добре, тому що я створив цю передачу для безкоштовної відповіді на ваші питання, де заздалегідь ви мені задаєте питання, і я продивляюся їх, чи наші гості, наприклад, експерти в ефірі. Ну і окремо паралельно йдуть платні, звичайно, приватні вже консультації в режимі інтернету. Мої дорогі, і тема цієї серії – праця – це наша сила та основа життя на планеті Земля, на Землі. Життя у цій реальності дуже непросте. І у Біблії, я не вірю, що вона там вся істина, так, в останній інстанції, але там є деякі дуже важливі істини духовні, які допомагають нам краще зрозуміти людину, її природу. І ми бачимо те, що Бог, як великий експериментатор, створив людину, створив нас, людей, за своєю подобою. Кожен з нас – це подоба Божа. Але експеримент під назвою «людина» завершився катастрофою. І Бог відібрав у людини, фактично не дав їй вічного життя і поселив у земну реальність за гріхопадіння Адама, прабатька, і потім ще за гріх Каїна, братовбивство Авеля. І людина стала проклятою істотою, яка живе у цьому земному житті за ключовим принципом. І Бог поклав цей принцип, наш Креатор, Творець: трудіться. Трудіться у поті свого обличчя. Праця, труд на планеті Земля дають людині силу. Праця, труд дають людині і наповнюють її життя сенсом, смислом. Праця – це основа життя на Землі. І я можу коротко сказати вам про свій приклад створенням оракулу життя. Я намагаюся все своє життя вчитися. Я намагаюся все своє життя інтелектуально розвиватися саме у галузях психології, я дипломований психолог, езотерики, окультних наук, карт, таро, I don't English, не вивчаючи англійську мову. І я намагаюся йти оцима своїми доріжками на своєму життєвому шляху і вдосконалюватися для того, щоб допомагати іншим людям. І коли я йшов в езотерику, я хотів, щоб про мене дізналися інші люди, щоб виконати свою місію, бо для мене допомога езотерична людям – це просто місія мого життя у цій реальності земній. І от я отримував жорстокі уроки, такі дуже жорсткі, я не побоюсь цього слова, де я проходив у 2016 році, мене жахливо погано змонтували і показали у російській битві екстрасенсів. Здавалося, що це крах, тому що кого показують там погано, у більшості випадків ці езотерики йдуть на дно. Я карабкався, як тільки міг. Я почав приймати зразу ж людей, там буквально десь місяців, напевно, з осені я прийшов, місяців 5-6 пройшло, правда, як я тоді зареєструвався вже у 2017 році весною приватним підприємцем, почав вести масові прийоми, допоки в мене цей був піар, що я учасник битви екстрасенсів. І я рухався вперед далі. Я почав зніматися на українському телебаченні, були гарні зйомки на каналі 2+2, там були теж свої нюанси, в секретному фронті мене показали погано. От статті, які про мене писали, такі в газеті, наприклад, доволі спочатку це все було теж під знаком питання. От, і ну, я, в принципі, всім задоволений тим досвідом, що я отримав. Я там вдячний за статтю, що написали у Чернігівській газеті. І, ви знаєте, потім я пішов на
українську битву екстрасенсів. Це був кінець 2017-го, початок 2018-го року. На мене був цілий замах на вбивство. Мене жорстоко побили на камери студії «Пілот». І я був просто шокований, тому що це було реально жорстоке таке побиття, де я там і кров з мене текла, і не хочу навіть зараз пояснювати всі ці деталі. До півроку я отримав терор, систематичні погрози мене вбити фізично. Я писав заяву в поліцію і нічого не міг досягнути, так, тому що надто сильні були, скажімо так, вороги у мене виникли вже. Мене вже в 2018 році заблокували після цього замаху на вбивство, почали блокувати на телебаченні українському. Було ще декілька зйомок у загубленому світі. Вже з 2019 року все, я повністю став заблокованим. Мене нікуди не брали зніматися на телебачення. І я був у творчій дуже серйозній кризі, де я опинився викинутий із телебачення, і я не міг ніяк пробити свій шлях, тому що це була така стіна закрита. Я вступав в аспірантуру, не виходило, але я боровся. У 2019 році я нарешті вступив в першу аспірантуру, і я пішов весь в навчання, в наукову діяльність, і паралельно вирішив всі ці роки, що я вивчав, цікавився, створити свою передачу «Прометей». І лише у 2020 році я багато років писав на телеканал «Новий світ», писав шановному Глібу Андрійовичу. Він мені відмовляв, він не брав мене у свій проект «Провида», і так його і не взяв. І мене відмовилися брати в «Надію», проект ще покійний Богомір, царство йому небесне, вічна пам'ять, був хороший, звичайно, майстер, але трагічно був помер. І одним словом, я побачив, я нікому не потрібен, коли почалася епідемія коронавірусу і почалися скорочуватися зйомки, я дуже вдячний. Гліб Андрійович запропонував мені йти в його проект «Лабіринти долі», а перед цим мене запросили у проект «Фекли. Екстрасенси. Новий етап». Така була її передача, це були безкоштовні зйомки, я дуже вдячний «Феклі». Так я з'явився на каналі «Новий світ», мене вперше в житті показали. І в «Лабіринтах долі» можна було створювати свій проект. Тобто «Лабіринт долі», бачили, така заставочка, це надається зйомочна група. От режисер дається, там оператор дається для зйомок, тобто вони допомагають з виведенням дзвінків, виконують деякі там такі функції, але я як автор і продюсер повинен написати ключовий сценарій і дати на затвердження на канал, організувати сам там весь цей процес, так, структурувати, там гостей знайти, їх запросити, з ними попрацювати, розписати їхні там питання. Це були, звичайно, спонтанні в них відповіді, але все це було на мені. Окремо там я знайшов людину, яка мені, Маргарита Трофимова, я дуже вдячний. Я збирав фотографії, давав їй текст, звичайно, платив за це, там не дуже великі, але це було, звичайно, гроші, я вдячний, і платили, ми збирали великі гроші на канали Гліба Андрійовича. Так, коли я у 2020 році створював проєкт, у мене були гроші, які подарував мені там десь 100, здається, євро мій батько, ще в 2016 році, тобто це були частина грошей мого рідного батька Олександра Федоровича Нерука, з яким ми останні роки вже давненько вже не спілкувалися, але я дуже його люблю. І, значить, були гроші батька, були мої там невеликі заощадження. Я євро ці обміняв на гривні, і я зібрав суму і заплатив на канал відразу «Новий світ».
це було там більше 20 тисяч гривень, якщо мені пам'ять зараз не буду говорити цю точну суму. І там була ще деяка мені скидка, знижка. На початку ще далися там 4 були перші серії зі скидкою, а вже із 5-ї серії ціна піднялася і стабільно стала. Спочатку там було 10 тисяч гривень, потім 11 тисяч. Зараз уже серія коштує зйомків там 12 тисяч гривень. Ну, тобто можна четвертий сезон відкривати, але я під знаком питання, якщо будуть бажаючі гості от, платити на телеканал «Новий світ», можливо, ще будемо «Прометей» знімати, от, щоб виходити на «Новий світ». Ну і паралельно я створив цю ж передачу свою «Оракул життя». Та я веду до чого? І от тоді, коли я створив, я віддав усі свої гроші. І мені було дуже-дуже важко і складно, бо ніякої допомоги не було. Я в плані того, що я повністю сценарій розробив, ключовий там. Потім ми познаходили, були вже людей, яких виводили нам дзвінки, допомагали там, звичайно, з каналу шукали історії, дуже цікаві, реальних людей. І приходили гості вже на платних основах, вони платили на канал. І я дуже вдячний Глібу Андрійовичу, бо я отримав дуже унікальний досвід. І я побачив про те, що як би я не хотів, щоб я не робив, а воно не виходить зніматися на телебаченні, якщо ти сам не створиш свою передачу. Тому що коли ти йдеш на чужий канал, коли ти йдеш на чужу передачу, ти починаєш грати, хочеш того чи не хочеш, за правилами тих, хто керує цими проєктами. І тому я поставив собі за мету у домашніх умовах взагалі сам створити свою передачу. І це була титанічна праця, коли немає, в мене є там свої друзі, соратники, езотерики, але їх немає ніякого уявлення навіть, як його на практиці створити самому передачу. Вони цього не те, що не хочуть якось щось сказати мені, вони просто не знають цієї інформації, вони гарні езотерики, гарно допомагають іншим, от, але вони не знають, у них самих нема такої передачі. І, звичайно, я по крупинкам, я шукав на сайтах, я шукав на Ютубі, я шукав. І не виходило дуже довго, допоки я настільки вже багато дивився роликів і читав, у мене відбувся такий щелчок, так? Озаріння у 2023 році, ось буквально нещодавно, і я 30-го, фактично, квітня 2023 року, на день народження моєї мами, я вже створив свій сайт «Міжнародний центр езотерики імені Любомира Богоявленського», і вже тоді я зрозумів, усвідомив про те, що я створюю свою окрему інтернет-телепередачу «Оракул життя». І ось ви бачите вже третя серія «Оракулу життя». Тобто, якщо б я, мої дорогі, не працював титанічно, просто титанічна інтелектуальна робота і сам на своєю наполегливістю, коли увесь світ йому байдуже, проти навіть виступає багато там вороги, конкуренти, щоб я знімався. Коли я перебував у надзвичайно складних умовах, де звичайний езотерик просто-напросто був би зломаний, так, не побоюсь цього слова сказати, що я зміг вистояти це все, я зміг пройти, і ось я вже, мені 35 років, було 36 років, і я спочатку створив один свій проєкт «Прометей» і тепер «Оракул життя». І я пояснюю вам у цьому випуску свою історію. Для чого? Щоб ви розуміли, мої дорогі, тільки те, що дається нам важкою працею, що ми робимо самі, приносить нам найкращий результат. І все має свою ціну у цьому житті. Тому що ми тратимо свій час, своє життя, щоб досягти результатів. І коли весь світ проти, і коли я
просто знесилений падав у відчаї. Мені допомагала тільки вища сила, коли я молився, бо не виходить. Не виходить один в полі, борюся з усіма на духовному рівні, і нема допомоги, ніхто не допомагає, ніхто не пояснює, нікому окрім мене не треба це все, так? Я повинен, як Прометей той, да, побитий і змучений, постарівший, посидівший, пройти цей шлях і створити свою передачу, бо, ну, я один, така моя місія, пройти і за собою прокладати шлях і вести інших езотериків, допомагати іншим людям. І, звичайно, на останньому подисі я пройшов, мої дорогі, цей шлях. І тому ви повинні кожен із вас розуміти, що наша праця – це наша сила. Я працював багато років над створенням своєї передачі. Я її створив, я запустив, і я побачив, коли я створив оракул життя, я можу тут, маю свободу часу дати стільки, скільки я хочу, як автор. Тобто, бо у Прометеї там були обмеження з ефірним часом, всього година часу. Тут я можу дати трішки більше, хочу менше часу, щоб розповісти ту інформацію, що я хочу. Я отримав набагато більшу свободу. І коли я створив усе сам від Ай до Я, свій такий острівець альтернативної духовності, до мене почали йти клієнти. У мене тільки за днів десь 5 прийшло, як на моєму офіційному YouTube-каналі, Міжнародний центр езотерики Любомира, Богоявленського, Любомира Б, там скорочено, як до мене 500 вже людей прийшло і подивилося першу серію. І мій офіційний канал почав набирати багато переглядів. Не побоюсь цього слова, одне з відео вже набрало 5000 переглядів. Є, звичайно, ті відео, які дуже мало набрали, але там в мене всього підписчиків десь 100 з чимось осіб, 102, здається, людини підписано. Тобто, але перегляди зростають, нові підписчики приходять, і я побачив, це найбільше щастя, коли ти сам працюєш, не покладаючи рук, і коли весь світ проти, але ти створюєш, уподобляючись Богу, свою передачу, і ти бачиш, потім люди приходять, так? Люди приходять і задають питання для безкоштовної допомоги в самому оракулі життя, бо тут, кажеш, вся допомога безкоштовна. Тобто ви задаєте питання, на які ми безкоштовно тут робимо невеликий розклад, відповідаємо. І окремо є платні консультації. До мене після виходу вже першої серії почали нові приходити люди на консультації. Вони побачили мене як майстра, побачили мою передачу і відчули силу. Розумієте? Оце дуже важлива істина. Там, де ваша є наполеглива праця, там на рівні енергетики, люди інші починають відчувати вашу силу, і сила притягує до себе, розумієте? Якщо оракул життя був слабкий, 500 людей без реклами його б не подивилися. Для мене це вже дуже великий показник. Я там і тамтеї, в принципі, не прописував. І 500 людей без реклами подивилися. Як це пояснити? Це показник енергетичного потенціалу. Якщо у першій серії 500 чоловік, то тут, можливо, мільйон навіть буде у майбутньому переглядів цієї передачі. Великий дуже потенціал. Є ризик, що можуть і забанить канал, є проблема з музичним фоном, тому що і зараз я використовую музичний фон, який входить у бібліотеку Ютуба і дозволяється використовувати його, там лише є помітка, я не можу такі відео монетизувати, я не можу за нього нічого отримувати, у мене не монетизовані канали, але я можу його крутити на Ютубі, але якщо хтось із авторів цієї музики забере своє відео з бібліотеки Ютуба, то тоді мої відео можуть забанити, і канал навіть забанити після 3 страйків. Тому є ризик, і є запасні канали у мене,
мої, ви знаєте, тобто ви ще бачите мій сайт, ви бачите мій телеграм, підписуйтеся, Фейсбук, тобто не лише Ютуб, і ще є, є ті соціальні мережі, наприклад, Фейсбук, бо я в Фейсбуці окремо завантажую теж кожну серію «Оракулу життя» в офіційній групі Міжнародного центру езотерики імені Любомира Богоявленського. І ви маєте зі мною контакт, ви маєте Viber, Telegram, WhatsApp, і ви туди можете писати ваші питання для безкоштовної відповіді в «Оракулі життя», і ви можете також записуватися на приватні консультації. Звичайно, це платні прийоми, як приватний підприємець я маю право вести такі прийоми. От я веду їх, працюю вже не один рік, і це велике щастя, коли я можу допомагати людям і виконувати свою місію. Працюю, головне для мене працювати законно, легально, розумієте, мої дорогі? Тому ви повинні розуміти, що ваша праця, ваш професіоналізм, який зростає, якщо ви роками займаєтеся навіть тим, що не виходить. От у мене 10 років не виходило створити «Оракул життя». Є молоді люди, да, підлітки, які можуть створити подібного рівня передачу уже в дитинстві, в них дуже легко це виходить. От, а я більш старше покоління, у мене є свої індивідуальні особливості в роботі психіки, я дуже повільний, і мені довелося 10 років битися головою об стіну і терпляче, наполегливо, старіючи, звичайно, рухаючись до своєї мети, створювати свою передачу. І тому пам'ятайте про те, що ваша праця, ваша майстерність – це залог вашого і успіху в земній реальності, вашої незалежності, вашої свободи, вашого благополуччя. Це основа вашого життя, тому що коли людина працює, працює наполегливо, віддано, то кожен такий труд, така праця заслуговує на те, щоб отримати свою грошову винагороду, щоб отримати свою винагороду від вищих сил, тому що якщо людина живе по заповідям вищих сил, тобто вона працює, вона вже заслуговує на благодать, вона заслуговує на благословення вищих сил. Тобто людина, вона є експериментом, і цей експеримент, ви бачите, він постійно з роду в рід, з покоління в покоління відновлюється. Народження кожної дитини, кожного внука, правнука – це все продовження експеримента Божого. І якщо людина пізнає духовні закономірності і починає жити у цьому світі, виконуючи заповіді вищих сил, не вбиває інших людей, якщо вона працює, виконує закони, і вона, звичайно, отримує той заряд довголіття, вона веде здоровий спосіб життя. І, звичайно, в неї не можна не грішити. Є свої гріхи, інколи вона може обманути, інколи вона робить помилки. На цьому всі вчимося, інколи хтось якийсь навіть злочини робить, хтось навіть проходить тюрми, Боже, по сину, такі є трагедії у когось. І ми все рівно не здаємося, ми рухаємося вперед, і ми рухаємося в духовному розвитку, і все рівно ми, наше життя, вища сила підказує, виводить на загальнолюдські цінності, де ми починаємо розуміти, що кожна людина – особистість, я – особистість, кожен із вас – особистість, і життя кожної людини, в незалежності від дії віку, це найвища, найвища, найвища цінність, яка тільки може бути. І людина в постійному розвитку, розумієте, те, що я не міг зробити 5 років тому назад, я вже доріс і в 2023 році можу зробити. Те, що не виходило колись, виходить зараз, тому що я довго працював над цим, припустимо, роками, десятиліттями. І так кожен із вас розвивається, кожен із вас проходить свій шлях розвитку. І тому, якщо ви будете працювати, працювати віддано, наполегливо, навіть коли весь світ проти вас, коли навіть ніхто в вас не хоче вірити, коли вас не розуміють, у вас є ваші ключові цілі, і ви повинні обов'язково рухатися до їхнього втілення.
Всі свої ключові цілі я намагаюся реалізувати у земному житті. І оракул життя, звісно, це була моя дуже серйозна для мене особисто мета. Тому що через свою передачу, через інтернет, я вступаю в комунікацію з іншими людьми. І так, з допомогою цієї передачі, практики, величезної практики, я можу далі і далі допомагати людям і нести свою місію у маси, збираючи великі аудиторії глядачів на Ютубі, в соцмережах, в Телеграмі, в Фейсбуці, мої дорогі. Тому я хочу, щоб ви вірили в себе і щоб ви знали про цей принцип. Якщо ви відмовляєтеся працювати, якщо вам виникають труднощі, але ви руки опустили, нічого не робите, чекаєте з моря погоди, що ось пройде рік, пройде два, пройде три, і прибіжить якась людина, і вона буде міняти ваше життя кардинально. І якщо вас не знімають передачі, то наступить момент, хтось прибіжить, буде вас знімати в ці передачі. Це дуже мало ймовірно, що це відбудеться в реальності. Чому? Тому що людей мільйони, розумієте, на цій планеті Земля. І якщо ви нічого не робите, щоб це реалізувати, ви будете однозначно чимось розплачуватися. Ну, наприклад, якщо ви задаєте мені питання безкоштовне, я у своїй передачі на нього відповідаю і цим будую рейтинги своїй передачі, тому що людям цікаво читати якісь цікаві питання, які вимагають таро-розкладу. Тобто є енергообмін. Але знову ж відповідь ця буде не така глибинна. Вона там декілька хвилин, припустимо, трішки більше, трішки менше часу. А потім, якщо треба вам платна консультація, ви йдете і платите гроші, замовляючи в мене, в іншого езотерика, чи там йдете до психолога. І це в основному платно. Тобто ви розплачуєтеся, якщо ви не працюєте над собою. Ви починаєте однозначно втрачати ваш дорогоцінний час і потім розплачуватися чимось з кимось іншим. Хто йде в секту, часто розплачується своїм здоров'ям, його знищує, і потім виявляється нікому не потрібним, не потрібним. Хто втрачає свій час і не робить нічого, той потім часто розплачується великими грошима. Тому що навіть якщо ви дуже талановиті, у більшості випадків у цьому житті ваші таланти можуть виявитися нікому не потрібні. Або хтось захоче їх використовувати для своїх якихось цілей. Тому я прикликаю вас намагатися бути самодостатнім, самодостатнім. І у цьому світі існую я, майстер Любомир Богоявленський, для того, щоб кожен з вас міг до мене звернутися за допомогою, за приватною консультацією, платною, або за безкоштовною, задавши питання, мені написавши у Viber, Telegram чи WhatsApp, щоб я в оракулі життя його продивився. Але знову ж я пояснюю, що я все, що досягаю, досягаю своїми нелюдськими силами. Читанням дуже багатьох книжок, і англійською, і українською мовою, там російською. Я вивчаю інші мови, там польською читаю, там іспанською дивлюся фільми. Тобто кожен день свого життя я намагаюся працювати, підтримувати себе в тонусі, в інтелектуальному тонусі, підтримуючи навики своєї розмовної англійської мови. Тобто в мене є своя, скажімо так, не скажу навіть слово аскеза, але свій стиль життя. Я лягаю спати, я намагаюся вмикати англомовні фільми або там іспаномовний фільм, щоб він перекручувався у плеєрі, ставлю в такий режим, що він постійно грає, і я сплю, і ще паралельно
звучить англійська мова, щоб краще мозок адаптувався до англомовних слів, до англомовних речень, щоб інтегрувати в позасвідомо англійську мову. Тобто я постійно намагаюся працювати. І завдяки тому, що я працюю інтелектуально, я створив оракул життя, я як майстер намагаюся кожному із вас дати кваліфіковану духовно-езотеричну допомогу, мої дорогі телеглядачі. Тому праця – це наша сила. Працюйте наполегливо. Якщо не можете визначити вашу мету, звертайтеся до мене, допоможу вам з допомогою Таро, за допомогою вашого нумерологічного коду долі, як психолог, як астролог, як таролог, як езотерик, визначити вашу місію, можу продивитися матрицю вашої долі і подивитися по Таро. Як вам допомогти? Яку вам дати найкращу пораду? Не опускайте руки, які б не були у вас випробування. Запам'ятайте, наша праця, яку ми повинні полюбити, ми повинні обов'язково обрати ту працю, яка буде частиною нашого життя. Ми повинні себе не силувати її робити. Спочатку ми силуємо, нам важко, а потім переводимо на позасвідомі процеси, щоб вона приносила нам задоволення. І якщо ми робимо нашу роботу, працю виконуємо із душею задоволення, для мене, от я знімаю передачу у «Оракулі життя», це теж моя інтелектуальна праця. І якщо ми робимо це з душею задоволенням, ми стаємо майстрами. Тобто ми досягаємо майстерності, і наша майстерність з віком тільки вдосконалюється, і ми реалізовуємося не просто в цьому світі, а починаємо виконувати наші місії. А місії в кожного різні. Когось місія бути гарною мамою, когось гарним татом, когось це місія бути гарним столарем, чи слюсарем, чи двірником, когось бути гарним лікарем, когось гарним продавцем, продавчиною, а в когось це бути гарним екстрасенсом, езотериком, тарологом. Кожного своя місія, мої дорогі. Тому рухайтеся вперед і пам'ятайте, знову ж повторюю цей меседж. Праця – це наша сила. Любіть працювати. І Всевишній вас благословить на щасливе життя. Якщо б я не працював ці всі роки, то я був би взагалі отак, без передачі своєї сидів би, клієнтів би зменшувалося, було дуже мало, люди про моє існування не знали, могли взагалі про мене забутися. А так, я рухаюся вперед, працюю, і праця – це сила, і вона притягує результат цієї праці. Моя, наприклад, передача «Оракул життя» притягує аудиторію, клієнтів, нових людей, які дізнаються про моє існування в цьому світі, вашого скромного майстра Любомира Богоявленського. І ми переходимо до наших питань у цьому третьому випуску «Оракулу життя». І перше питання мені задав Кошкін. Я, до речі, говорив з Кошкіним цією ніччю, і він мені задав питання, вирішив його перше озвучити, це псевдонім. Це молода людина, студент, я не буду говорити, який це університет, де він навчається, але це українець, в Україні він навчається, до речі. І Кошкін мені задав питання. Любомир, чи за 2 тижні я зможу вирішити проблеми з навчанням? Давайте подивимося. Випадають 3 хороші карти. Дивіться, це карта роду, родовик. Ви зможете їх вирішити, якщо вам допоможуть у їх вирішенні мама. Не бійтеся звернутися до мами. Це карта берегині, це карта жінки, це карта мами. Не бійтеся, в цій ситуації, що склалася, зверніться до батьків. До батьків звертайтеся, і ваш рід вам допоможе. А моє зображення вже змінюється, тут дуже цікава є своя закономірність. Тобто, ви бачите, я став більш темним, і у мене програма «Мої очі» робить більш темними, це все чудово, це все добре, так повинно бути. І це теж ознака енергетики цієї передачі, енергетики духовності, тому що мене
мій образ зараз стає все більш космічним, пов'язаним з вищими силами. І, мої дорогі, дивіться далі. Я хочу Кошкіну сказати. Кошкін, допоможе друг, допоможе якийсь науковець, може це бути куратор ще, або якийсь інший. Поговоріть про ці проблеми. Поговоріть про ці проблеми. За 2 тижні можна вирішити. Ситуація ще не критична. Ті перездачі, що є там, можна буде поперездавати, але не опускайте руки, займайтеся. Слухайте, займайтеся, тому що якщо ви не будете нічого робити, вас виженуть з університету. Тут і помішаний, і аркан смерті, якийсь викладач, який може поставити вам дуже погану оцінку і не хотіти, щоб ви перездавали. Тому, знаєте, якщо ви будете зараз прямо говорити із мамою, з татом, і говорити з вашою сім'єю, іти до куратора, радитися з науковцями, то цю проблему можна вирішити. Але вирішити буде складно, вирішити буде непросто вже, але все-таки можна. Я даю прогноз. Зараз подивимося, скільки відсотків, що ви її вирішите. Так, ну я даю 70%, що ви зможете, якщо зараз займетеся активно, значить, говорите мама, тато, йдете до куратора, дізнаєтеся всю інформацію, пишете викладачам, запитуєте їх, як це зробити, що які треба зробити кроки, що ще можна здати, що можна перездати. От, і якщо ви все це домовляєтеся, ви зможете вирішити цю проблему за 2 тижні, або ж вам поставлять перездачу, ось карта грошовика випадає, златовника, та офіційно там буде в касу університету, будете платити якісь за перездачу кошти, і будете домовлятися про перездачі, які, можливо, поставлять вам пізніше, десь мені йде інформація, це може бути осінь, да? Можливо, навіть щось раніше можна буде зробити і виконати всі ці завдання. Тому боріться і поборете, і вам буде допомагати вища сила. Працюйте! Запам'ятайте, праця – це сила. Зараз у вас праця інтелектуальна, ви як студент розвиваєтеся, інтелектуально працюєте і рухаєтеся вперед. І 70% ще за 2 тижні вже можна буде вирішити цю проблему з навчанням. Ви проблему сформулювали, одну з проблем, але проблем декілька. Є проблема ще перездачі, і потім проблему з перездачею можна буде вирішити, якщо ви зараз будете максимально активні і почуєте мене, не соромтесь говорити мамі, тату, йдіть до куратора, спілкуйтеся з викладачами, виконуйте те, що вони говорять, і йдіть на сесію, здавайте, що можна здати, що не вийде, будете перездавати і перездасте. Тому працюйте, і буде сила з вами, все вийде, все у вас буде добре. Так, ну і наступне питання у мене. Тетяна, Таня задала. Любомир, чому мені постійно не щастить? Теж ім'я змінене, до речі, це псевдонім. Любомир, чому мені постійно не щастить? І так все життя. Я дуже невезуча. Танечка, підрахував ваш код долі. Заради конфіденційності не називаю вашу дату, хоча вона тут записана у моєму зошиті, ось спеціально приготовленому для цієї теж для цього ефіра оракулу життя. Дивіться, ваш код долі 199-39-80. 199-39-80. У вас у коду долі 0 остання цифра обнульовує особисте життя, удачу, щастя, радість. В езотериці є техніка для того, щоб відчитувати 0. Треба працювати на рівні чисток, на рівні енергетики, але це робота така, що за один сеанс явно результату не буде. Треба працювати мінімум сеансів 4, думаю, 5, для того, щоб ці проблеми вирішити, щоб покращити ваше життя. Ці невдачі, вони теж як ваше родове прокляття, вони передаються вам по роду. У нас у більшості людей, я говорив в другій серії, є своє родове прокляття. І в кожного воно різне і по-різному проявляється. І езотерика існує для того, щоб це родове прокляття зменшувати. Дорога Танечка, тому давайте подивимося, чому ви невезучі. Я витягну 3 карти.
дивіться, ну ви невезучі у плані чоловіка, не виходить у вас побудувати особисте життя. Хоча я сказав би так, що у вас, ви поговорили, є чоловік гражданський, муж, він ось п'є, дух алкоголізму випадає. От, і ви знаєте, ще ви невезучі на гроші. І все це пов'язане, ну я сказав би так, по дереву вашого рода, значить, по дереву вашого, да, удача пов'язана з родом. Дивіться, колесо фортуни йде, і для нього страшний суд, і йде по мужській лінії чоловік. Тобто у вас там по батьківській лінії переважно це лінія тата, але може бути і мами, тому що часто люди, що у когось є родове прокляття якогось одного виду, воно притягує або протилежного виду родове прокляття людину, або, ну припустимо, людина п'є і до неї притягується людина, або п'юща, або людина, яка не п'є, але вона просто по роду страждає від того, що в неї в сім'ї є, притягуються п'ющі люди, які потім мучають цю людину. Тобто у мами був п'ющий чоловік, у доньки, там, або вже внучки, у правнучки, тобто таке родове прокляття з особистим життям. І розумієте, у вас, вам не щастить, тому що є родова програма, треба почистити. Є програма поведінки в вашому житті. От, розумієте, вам треба знайти ту працю, яка буде вашою силою, і працювати над собою. Тобто програма оракулу життя, індивідуальні мої консультації вашого скромного майстра Любомира Богоявленського допомагають вам отримати заряд духовності альтернативної, енергетичний заряд від вищих сил і, звичайно, це робота над самим собою. Це робота для досягнення ваших цілей. Магія не відміняє працю. Той, хто вважає, що провів обряд, можна нічого не робити, життя помінялося, повірте, мої дорогі, магія не може відмінити повністю закони вищих сил. І будь-хто, хоче він того чи не хоче, у тій чи іншій мірі працює. Якщо діти багатих людей, працьовитих людей не працюють і виростають лінивими, виростають утриманцями, виростають такими, які не є професіоналами, а слабкими особистостями, які не можуть у цьому житті вирішувати свої проблеми, які в них виникають, тому що завжди папа чи мама вирішували, то коли папа, мама старіють чи вже слабкішають і не можуть реально вирішувати всі проблеми, то тоді такі діти терплять крах і часто стають рабами інших людей. І часто у багатих людей проходить декілька поколінь, якщо неправильне було виховання дітей, то потім їхні нащадки стають дійсно рабами, або їх обманюють якісь аферисти і порабощають, і вони стають нежиттєздатними, якщо не навчилися працювати, наполегливо працювати. У мене особисто мій батько, рідний, біологічний Олександр Нерух, я його дуже поважаю, люблю, дякую, що він з моєю мамою дав мені життя. Він надзвичайно сильний лідер, особливо у молодому віці. Це людина, ну, неймовірного інтелекту, неймовірної сили, духу. Це такий мужик, який може гори звернути, і він володар, так? Він дуже така власна людина, його дуже такий чоловічий стержень, так? Він, ну, навіть в якомусь плані може бути авторитарним лідером. І він патріарх, так? Він патріарх роду Нерухів, де він є таким, ну, авторитетом по батькові лінії роду. І коли у мене виникало питання до батька, так, чому, припустимо, мною настільки погано займаються, майже ніхто нічим не займається із роду Нерухів, чому батько сам мене от в такі умови ставить, да, де я залишаюся без якоїсь допомоги. І сенс в чому, так? Я маю генетику батька.
Тобто я маю генетику великих лідерів нерухів. Маю енергетику, яка йде по роду мого батька, надзвичайно потужно, надзвичайно сильно, де у нас в роду нерухи, вони по батькові лінії, всі нащадки, вони дуже стають сильними, в кінці кінців, лідерами, дуже талановитими людьми в якихось їхніх справах, якими вони займаються, але кожен із них повинен стати сам сильним. Він повинен сам пройти своє випробування і бути дуже працьовитим. І якщо б я постійно був під батьковою опікою, якщо б він там всі вирішував мої проблеми, то, звичайно, я не був би таким сильним духом, яким я став, пройшовши це пекло наяву, яке пройшов я в минулому свої випробування. Тому, якщо ви не навчитеся працювати, віддано працювати, якщо не навчитеся любити працю ваших дітей, щоб вони працювали самі на себе, це люди, які в кінці кінців можуть стати чиїмись рабами. Хоч у нас, слава Богу, нема рабовласництва, але є символічне кріпацтво, є символічна несвобода, коли людина просто використовується як засіб для задоволення чиїхось цілей, чиїхось завдань, і при тому не отримує достойної праці за свій труд, і так вона проживає свій вік. І це дуже небезпечно. Тільки праця, наполеглива праця над своїм майбутнім, над тим, щоб навчити наших нащадків працювати, любити роботу, звичайно, дозволить нам бути ефективними, щасливими. Тому, Таня, працюйте над собою, я допоможу вам як майстер. Обов'язково ще в приватних консультаціях, тому що я безкоштовно вас проконсультував, але якщо бажаєте, вже у приватному режимі будемо працювати з вами. Успіху вам! Тому на вас є родове прокляття, ось нулік у вашому коду долі, треба відчитати, треба працювати і, звичайно, допоможу вам, підскажу вашу місію від вищих сил, щоб ви почали старанно працювати і удача до вас притягнеться. Я допоможу вам, також проведу обряди на удачу і на успіх. І третє питання, заключне цієї серії «Оракулу життя». Анатолій, Толік, ім'я змінене. Значить, код долі ваш, Толя, записуйте 47-75-064. 47-75-064. І ми бачимо знову, у скількох з нас є в коду долі нулі. Майже в усіх є те чи інше родове прокляття. Але у залежності від того, де цей нуль знаходиться, в кінці, всередині, на початку, теж ми бачимо в якихось секторах обнуління більш сильно виражено, а в якихось менше. Тобто, тому що мається на увазі, припустимо, у вас у плані роботи Толік, може бути все добре, у вас можуть бути удачі, але ми побачимо зараз ваше питання, в чому вам не везе. А от розуміємо, якщо візьмемо ми Таню, да, у неї у коду долі останній нуль, і є ще три дев'ятки у Танечки у коду долі, це перевернуті три шестірки, код дьявола. І вона каже, я просто в усьому нещаслива, да, і от що не роблю, як не стараюся, да, от вона пояснює, і не щастить, да, все незрозуміло, чому рушиться. Родове дуже серйозне прокляття, яке як на рівні такої порчі родової, іде і знищується, портиться. Да, і от усі її долю треба працюватися, так, обов'язково. А у вас виходить, от ваше питання ще зачитую. Любомир, мені вже 40 років, а я все один. Я гей, і все життя у мене немає коханого чоловіка. Я дуже самотній. Порадьте, як знайти кохання. І я дуже вам вдячний, хоч ваше ім'я змінене, що ви до мене звернулися. У нашій передачі «Оракул життя» можуть приходити сюди звертатися за допомогою, за підтримкою люди з різними світоглядами, з різними релігіями, християни, сатаністи, буддисти, там, індуїсти,
навіть можуть індуси звертатися. Можуть звертатися люди-атеїсти, можуть люди-язичники звертатися, неоязичники, можуть звертатися люди із різними сектантськими віруваннями, різних конфесій. І кожен із вас може знайти тут руку підтримки, розуміння і порцію своєї альтернативної духовності. Дуже важливо для мене, щоб тут були права людини, де і чоловіки, і жінки рівні, де кожна особистість унікальна, і люди всіх сексуальних орієнтацій, гетеросексуальні, де подобається протилежна стать, гомосексуальна, де подобається своя стать, бісексуальна, коли подобаються чоловіки і жінки, де люди можуть і різногендерів, трансгендери, люди, які відчувають себе в іншому гендерному статусі, там чоловік, який відчуває себе жінкою і є, ідентифікує себе як жінка, чи жінка відчуває себе чоловіком, і вона є трансгендером, чоловіком, і люди, які є представниками ЛГБТ-спільноти, можуть знайти тут допомогу. І ви завжди тут у нас, для нас є, ми раді вам, да? Ви завжди всі бажані для нас. Я сам завжди все життя відкритий гей, і при тому у мене більшість клієнтів – це жінки, це традиційної так званої сексуальної орієнтації чоловіки приходять за допомогою, за підтримкою, тому що всі люди, вони рівні, розумієте, і кожен з нас несе свій хрест. І, наприклад, мені треба у цьому житті від вищих сил пройти як гею до смерті, до кінця. Це моя доля. І при тому, як гей, я повинен допомагати всім людям, в незалежності від їх орієнтації, від їх гендерної ідентичності. І тому ви до мене звернулися, Толя, як гей до гея майстра, так? Як до того, хто вас може зрозуміти сам. Тому що я знаю, як це бути геєм, і як це бути самотнім, і як це, коли не виходить, знайти особисту половинку, і як це, коли я багато років теж був самотній, як майстер, і пішов весь в езотерику допомоги іншим людям, але не міг знайти свою половинку, і це дуже непростий момент. І у вас в коді долі є нулик, який треба відчитувати обов'язково, тому що вам не везе в особистому житті, у вас є самотність, і є, можливо, ще деякі проблеми, які стосуються вашого фінансового положення. Це проблема з роботою, які постійно змінюються або часто змінюються. Треба з цим попрацювати буде. Ви людина працьовита, я знаю це, ви не там можете працювати і прибиральником, і намагаєтеся працювати, виконувати різну роботу, тому що вам було важко, я сам як гей вас розумію, важко вчитися у школі, ви не змогли здобути освіту і не здобули свою професію, але ви стараєтеся, і от ще, окрім цього всього, не виходить з особистим життям. Давайте, Толя, подивимося, що вам карти покажуть щодо вашого особистого життя. Карта смерті випадає у нас з Триликої Мари. Дійсно, є серйозна зупинка, є серйозне невезіння, де ви не можете знайти вашу половинку, вашого ось цього рицаря, чоловіка. Давайте подивимося далі. Подивимося далі, Туля. Чому ця проблема виникає ще? Яка проблема є? Толя, дивіться. Дух в масці, аморальник випадає, біля нього аркан сонце, який закритий аморальником, і закритий чорт у нас іде сексуальності, дух сексуальності. Знаєте, що це говорить? От треба працювати з вашою гомосексуальністю. У зв'язку з тим, що ви від мене старші віком, я не називаю ваше число місяць їх народження, але ви старші за мене. І я розумію вас. Туля, ви коли були молодою людиною, ви взагалі не могли нікому розказати, що ви гей. От так я це бачу. І ви ходили в якісь таємні, можливо, там
місця збору гомосексуальних чоловіків, да? Коли там гей чи бісексуал, він настільки хоче знайти собі однодумця, а його немає, де він біжить в туалет, вибачте, так? І пише там, тут ви були в той час і ще жили, так? Пише там, от хочу там чоловіка собі для сексу, давай зустрінемося ось такий, з такий час. І скільки таких було трагічних випадків, коли потім приходила якась гомофобна молодіж, молоді люди, вони читали це, потім вони цього гея перестрівали в той час, якщо він там тільки могли заманювати, потім його били. Ну, от пам'ятаєте, такі були теж випадки. І от ви жили, напевно, в такому невеликому місті, як мені от іде інтуїтивно зараз по шостому відчуттю інформація. І ви, так, ось було не погано видно, можливо, карту, але це було на периферії, периферія це. От якесь периферійне місце, і ви приховували вашу гомосексуальність. Ви намагалися грати натурала, щоб ну це ж що скажуть інші хлопці, що скажуть дівчата, да? І ви не могли розповісти оточуючим про вашу гомосексуальність. І потім проходив час. Ви намагалися там в інтернеті потім шукати, шукали знайомства ще десь там у якихось, можливо, геї тусовках, і не змогли його знайти. Дуже маленький вибір, розумієте? І так як ви живете теж у такому місті, який зараз є, ну, це не є великим там районним центром, це не село, а таке місто сільського типу. І вам нема просто можливості у вас знайомитися з чоловіком. Плюс ваша сім'я, ваша мама, вона догадується, що ви гей, але ж вона цього не знає. Вона не знає про те, що вам подобаються чоловіки. Так, дійсно, вона не знає цього, вона лише догадується про це. І розумієте, виходить яка ситуація? Ви життя все самотні, тому що оточуючим людям ви нікому не можете, майже там якісь одиниці є лише друзів, кому ви про це розказали, та й то не з вашого міста, а якісь по інтернету. І виходить, що ви, вам уже 40 років, мама не знає про те, що ви є, оточуючі про це не знають, і у вас серйозна криза, навіть депресія виникла вже, яка тримається, тому що ви прожили життя, і те, що говорить психотерапевт, як психолог чи дипломований, вам скажу, Ніл та Дейвіс, коли виникає відчуття прожитого чужого життя. Тобто людина, яка приховує свою гомосексуальність від оточуючих і починає грати натурала, там після 30-40 років, а то 50, вона дуже стає нещасливою часто. Тому що в багатьох випадках у неї може бути дуже невдале особисте життя. Вона самотня, її ніхто не розуміє. І розумієте, є така закономірність, яку я знаю і спостерігаю. Якщо з молодості чоловік не говорить, що він є чи бісексуал, він боїться, що його будуть бити, мучити, сміятися з нього, ізолюють його, от не будуть рідні розуміти, от, або будуть йому якісь гидкі речі говорити, то якщо він це приховує і доходить вже десь 30 років, що він приховує це, потім з кожним роком йому може навпаки бути дуже важче і важче це розповісти. Залежить від того, де він живе. Він втрачає свою молодість, втрачає свої перспективи, і потім він залишається глибоко самотньою людиною. Тому що ЛГБТ-людина є, який відкритий все своє життя, він потім стає у більшості випадків не такий самотній. Чому? Тому що до нього притягуються люди, які знають про нього ключову інформацію. От він гей, да, чи вона лесбійка, чи він трансгендер, чи це бісексуал. І він така людина є, і з нею дружать, і спілкуються. Якщо ж наші близькі друзі не розуміють, хто ми є насправді, ми це приховували, то наступає такий момент, що ми залишаємося постійно у масці, і ми не можемо цей дух у масці, і ми не можемо знайти свою половинку. І тому, Толя,
Із-за того, що ви все своє життя приховуєте публічно, що ви гей, це ваша таємниця, ви дуже самотні і дуже нещасливі. І наступило вам 40 років, і нема другої половинки, але це не межа. Повірте, є геї, які знаходять свою половинку у 50 років, а є ті геї, які знайшли у 60 років кохану людину, які в 60 років знаходять ту близьку рідну людину, яку шукають все своє життя. І шлях гея, він часто дуже трагічний, він дуже непростий. І коли я з дитинства кажу, що я гей, і коли в мене було мама 10 років, не могла це прийняти. 10 років вона страждала і мучилася, їй конобило, навіть коробило, вона дуже хороша мама, і того, що я гей. І коли ми їли, так, коли я був малим, і вона каже, мені з тобою неприємно їсти. Мені огідно, так, ти мій син, я тебе так люблю. І коли я тільки уявляю, що ти гей, я тільки уявляю цей момент, мені огідно. І вона була в стані істерик, так? Вона не приймала це. Вона там намагалася це виправити. І я боровся за право бути геєм самим собою. З усією бобровицею, той час, яка мене оточувала. Де мене не розуміли всі, майже всі. В тій чи іншій мірі, де не було майже жодного друга, де мама не розуміла, де вона соромилася, де це було просто пекло наяву, яке я проходив, де бабуся рідна цього не розуміла, розумієте? Де все не виходило, де була катастрофа, були невдалі сексуальні контакти з чоловіками, де було маса проблем. Але я коли пішов в університет, і я відразу сказав усім, я гей. Я не буду грати у чужі ігри. Чоловік і жінка – це не тварини, це не діти. Якщо я кохаю іншого чоловіка, повнолітнього чоловіка, то я не порушую закон. І це повноцінне, нормальне кохання. І я нікому нічого не винен. Я відмовляюся брехати, грати в чужі ролі. Я гарно ставлюся до жінок. Жінки прекрасні, але мені треба щодня дивитися на прекрасних чоловіків. Для мене оголений чоловік – це саме красивий оголений, саме прекрасне створіння у світі. Я сексуально, духовно, творче насолоджуюсь від чоловіка. Чоловік – це моя половинка і в цій земній реальності. Я гей назавжди. І ви знаєте, пройшовши цей великий шлях побиттів, гоніння, нелюдських гонінь, просто де звичайна людина не витримала б цього всього. Такі знущання, що це складно уявити. Я здобув духовну силу, Туля, духовну силу допомагати іншим людям. Це мене закалило. І тому, дорогий Анатолій, з вами треба працювати. Ви самотні, тому що є ряд проблем. Гомофобія нашого суспільства, коріння, ваше родове прокляття. Ваша сім'я, мама, яка вона догадується, що ви гей, але цього не приймає. Ваш вік, який йде, а часто геї, вони орієнтуються на більш молодих партнерів. І всі ці проблеми, вони вимагають роботи. І я скажу так, Толя, що це робота, яку не можна вирішити за 3 сеанси, за 4, можливо, треба 10, а можливо, 20 наших консультацій, де я буду як майстер з вами працювати і таро робити, розклад індивідуально, проводити чистки, працювати психологічно. Треба
припустимо, ми попрацювали в місяці 3 сеанси, потім наступний треба хоча б 2 провести, потім третій. І так я з вами повинен як майстер працювати довго на результат. Чи буде в вас, коханий ваш чоловік у майбутньому, випала карта, Толя, випала карта, це розрушена башня, тобто ще десь мінімум півроку, рік може бути невезіння, треба працювати, якщо працювати. І потім випадає, дві карти випало, імператор, ваш чоловік, якщо будете працювати над собою, працювати з оточуючими людьми, я буду працювати з вами як ваш майстер, і я навчу вас, як працювати над своїм життям, як гей з геєм. Я поділюся своїм досвідом, як бути щасливим, як подолати це зло гомофобії і при тому вижити і бути повноцінним. Якщо будете працювати, я протягую вам свою руку допомоги як майстер, у вас все буде добре. Толя, ви знайдете вашу половинку. Не унивайте. Толя, все буде добре. Треба працювати і рухатися вперед. Не соромтеся бути геєм. В науці, психіатрії, психології, гомосексуальність – це варіант норми. Тому що що чоловіки, що жінки повнолітні, вони унікальні. Вони унікальні особистості. Якщо ми кохаємо свою стать, ми кохаємо в першу чергу унікальну особистість. І можна повноцінно жити з цією людиною все своє життя. Любити, кохати, і піклуватися, мати прекрасний божественний секс. І бути разом у сім'ї, у радості. Бо всі люди рівні, тому треба працювати, і у вас все буде добре. Мої дорогі телеглядачі, я бажаю успіху Толі, бажаю успіху Кошкіну, бажаю успіху Тані. Я закінчую третю серію «Оракулу життя». І я хочу побажати кожному з вас благословення вищих сил. Я молитовно з вами. Я духовно з вами, як ваш майстер і езотерик. Все буде добре. До зустрічі в четвертій серії в нас повинна бути майстер Веронея. Якщо технічні можливості дозволять, мені йде по яснобаченню, що вони дозволять, то в четвертій серії буде наш експерт Міжнародного центру езотерики імені Любомира Богоявленського, майстер Веронея. А вже у наступних серіях знову буду я, ваш майстер Любомир Богоявленський. Якщо у вас якісь є питання, що ви хочете безкоштовно отримати такий розклад, пораду, консультацію в оракулі життя від мене, вашого скромного майстра Любомира Богоявленського, пишіть мені в Viber, Telegram, WhatsApp. Також там є, бачите, мої номери для запису в Viber, Telegram, WhatsApp для приватних консультацій. Вірте в себе і пам'ятайте, праця – це наша сила і основа від Всевишнього, від вищих сил для благополучного і щасливого життя в земній реальності. Всіх благ вам, щастя, радості і благословення вищих сил. З повагою ваш Любомир Богоявленський.